Вітаю, в етері програма «Тема дня Крим» на Суспільному. В студії з вами ведуча Лариса Волошина. У Кримському домі в Києві відкривається мультижанровий проєкт «Шлях Крим». Як повідомляють організатори, проєкт презентує культуру кримськотатарського народу, його багатовікову історію, державність, традиції, освіти, релігії, обрядів, побуту, мови, фольклору, мистецтва та декларує нерозривність культурного та історичного зв'язку між материковою Україною та Кримським півостровом. «Шлях Крим» є частиною більшого проєкту «Шлях», який покликаний презентувати кримськотатарську культуру в Україні та в світі. Більш докладно про цей проєкт, про те, як вони фінансуються, як вони підтримуються, чи можливо, будучи митцем з Криму, отримати державну підтримку на реалізацію своїх творчих планів. Про все це більш докладно ми поговоримо сьогодні в студії з нашими гостями. З нами на зв'язку буде Світлана Ляховець, менеджерка проєкту «Шлях», а також зараз в студії з нами Владислав Берковський, виконавчий директор Українського культурного фонду. Тож, більш докладно ми дізнаємося в першу чергу у нього. Скажіть, будь ласка, пане Владиславе, вітаю вас. Доброго дня. Я трошки знаю про цей проєкт, бо про нього вже говорять давно. Між собою кримські переселенці, кримські татари, тобто чутки йдуть про те, що це щось грандіозне. І от в мене питання, Український культурний фонд, чому вирішив підтримати такий величезний проєкт? Була запроваджена у нас окрема програма, яка називається «Культура Криму». І, власне, ця програма була спрямована, і на сьогоднішній день вона продовжується, спрямована на підтримку, насправді, великих, значимих проєктів, масштабних проєктів, які стосуються безпосередньо культури і культури Криму. Пов'язати Крим і материкову Україну, показати, що це одне єдине нероздільне. Показати те, що не дивлячись на агресію, не дивлячись на окупацію, це наша земля, і там люди так само наші. І, власне, наші експерти, тому що відбір, власне, цього проєкту здійснювали експерти, які оцінювали його і змістовну частину, і, звичайно, оцінювали і кошторис, скільки це буде коштувати, і чи це правильно, але в першу чергу оцінювали змістовну частину, наскільки цей проєкт важливий, наскільки він зможе повністю відобразити всі ті цілі, які закладалися. І ось врешті-решт підсумком стало, повірте, що це був не єдиний проєкт, були інші проєкти, але цей проєкт безпосередньо він зміг дати відповідь на всі ті питання, які ми ставили, готуючи цю програму і цей лот. І насправді те, що ми бачимо на сьогоднішній день, власне, це один з етапів, який йде, тому що, наскільки я знаю, власне, я з колегами спілкувався, це не є завершення, це є довготривалий, сталий проєкт, який продовження буде в наступному і далі, і далі. І це дійсно таке масштабне, чудовий проєкт, чудове свято, яке багато чого привносить, я скажу, не лише для популяризації кримських татар, але й для популяризації безпосередньо культури Криму, давньої культури Криму, яка співвідноситься з сучасною культурою України. У нас є ролик. Треба показати нашим глядачам, про що ж мова, чому це викликає, чому сам проєкт настільки глобальний, настільки важливий для всіх нас. Давайте ж подивимося, а потім продовжимо більш предметно говорити про саме цей проєкт. ЙОЛ – найбільший арт-проект кримсько-татарської культури в історії незалежної України. Новітня ініціатива, яка об'єднала найвідоміших кримських татар та українців. 2 виставкові локації, 4 мистецьких резиденції, 5 театральних перформансів, альбом народних пісень від Джамали в супроводі симфонічного оркестру під керівництвом Кирила Карабиця. Мобільний додаток з вивчення кримсько-татарської мови, 1 VR-виставка, 200 предметів ужиткового мистецтва. Пізнайте кримсько-татарську культуру, культуру нашої країни. З нами на зв'язку є Світлана Ляховець, менеджерка проєкту «Шлях», мистецтвознавиця. Вітаю вас, пані Світлано. Доброго вечора. Доброго вечора всім. Доброго вечора, пане Владиславе.
Я вітаю вас з тим, що все ж таки початок покладено. Як ви оцінюєте, чи все вдалося, що вам хотілося відобразити? Процес триває, проект дійсно зараз ще реалізується. І, як сказав пан Владислав, ми ставимо перед собою завдання створити продукти, які будуть цікаві в довготривалій перспективі і які будуть розвиватися в довготривалій перспективі. Тож наразі шлях почато, вже дуже багато всього зроблено. Звичайно, що ми, команда, не завжди задоволені результатом, бо ми ставимо собі дуже високу планку, але судячи з відгуків, які ми чуємо від наших аудиторій, від наших глядачів, проект дійсно вдається знаковим, масштабним, таким, яким він має бути. Пані Світлана, цей проєкт має говорити про традиції, але тим не менш він не є застиглий в часі, тому що там представлена в тому числі і сучасна інтерпретація дуже древньої кримсько-татарської культури. Як виникла така ідея поєднати, фактично модернова ідея поєднати історію і сьогоднішній день? Вона виникла із бажання розвінчати міфи про кримських татар, розказати історію, хто ж такі є кримські татари, донести інформацію про те, що це є корінний народ України, щоб ми, українці, знали кримських татар з іншого боку і сприймали їх більш зрозумілими для себе. Таку ставили мету. Ще одна із задач – це була підтримати майстрів, виконавців, творців кримсько-татарської культури, власне, самих кримських татар. І для нас це можливість створити зараз, наприклад, колекцію ужиткового мистецтва, якої немає на материковій Україні. Ми тим самим і підтримуємо майстрів, даючи можливість їм створити ці предмети, і знайомимо наші аудиторії з творами кримсько-татарської культури. Тож кілька таких цілей, вони і спонукали, власне, підтримати традиційне мистецтво і познайомити з ним. І, до речі, наш проект, він стимулює і розвиток традиційного мистецтва кримсько-татарського. Наприклад, в чеканці, в роботі з металом, завдяки проекту відбулася реконструкція ножів традиційних, яких зараз вже і не роблять. На основі антикварних предметів створили нові. Це дуже так приємно і надихаюче навіть нас всіх. Безумовно. І от я читаю, що є дитячий простір «Шлях». А що передбачає цей простір? Дитячий простір «Шлях» реалізується в партнерстві з громадською організацією «Елчібер». «Елчібер» в партнерстві з Кримською родиною. І вони зараз, Кримська родина, створили 2 дитячих книжки, і ці книжки йдуть українською мовою, кримсько-татарською і англійською мовою. Це казки, оповідання для дошкільнят і молодшого шкільного віку дітей. Також це реконструкція 5 наборів настільних ігор, саме кримсько-татарських, і це відродження цих настільних ігор. І ще сам простір буде знаходитись в Кримському домі через інформаційні стенди для дітей. Їх мовою буде розповідатись про історію, культуру кримських татар, про відомих людей кримсько-татарського походження. І також планується, оскільки сам виставковий проект в Кримському домі буде тривати мінімум рік, протягом цього року будуть відбуватися заходи для дітей. І ще зараз розробляється мобільний додаток з вивчення кримсько-татарської мови. Дякую, пані Світлана. Це дуже масштабний і дуже амбітний проєкт. З нами була Світлана Ляховець, менеджерка проєкту «Шлях». Я нагадаю, що подивитися його можна в Кримському домі, крім музею, крім зібрання предметів побутової культури. Там є, в тому числі, буде представлена відеоінсталяція, живопис, імерсивна екскурсія з сучасним Бахчисараєм. Тож, в принципі, всі, кому цікаво, можуть прийти і подивитися, як виглядає модерний Крим. А ми повертаємося до розмови з Владиславом Берковським. Пане Владиславе, це дійсно дуже масштабний проєкт. Але тим не менш, Український культурний фонд є обмежений в своїх, тобто це ті гроші, які виділяє держава. Так. І от виникає питання,
Чи буде продовження? Чи буде продовження таких, можливо, менш масштабних, можливо, навіть більш масштабних проєктів? Чи достатньо на сьогоднішній момент коштів для того, щоб підтримувати Крим, який, в принципі, окупований? Тобто, в принципі, глядач там, а не тут. Так. Ну, знаєте, коли ми говоримо про кошти, то я завжди кажу одне, коштів ніколи не вистачить. Особливо коштів на культуру, на культурно-мистецькі проекти, на підтримку культури, тому що з кожним роком, і це пов'язано із розвитком Українського культурного фонду, і з розумінням в середовищі мистецькому, культурному про те, що держава надає грантову підтримку. Є можливість через грантову систему отримати більш-менш адекватну державну фінансову підтримку. Відповідно, і запити зростають, і зростають можливості наших грантоотримувачів на те, щоб отримати державні кошти. І, відповідно, кожен раз зростає попит на кошти і запит. Тобто, якщо ми спочатку говорили, наприклад, про те, що в середньому запит, який на основі тих проєктів, які надійшли до Українського культурного фонду, складає там 1,5 мільярди гривень, то на сьогоднішній день ми вже говоримо про те, що сума перейшла за 10 мільярдів гривень. Щорічно це запити, які, коли ми сумуємо всі проєкти, які надійшли до нас, це в межах всієї України. Звичайно, коли ми говоримо про Крим, то є окрема програма Крим, культура Криму. Але давайте не забувати про те, що кримська тематика, вона є ширшою від такого поняття, культура Криму. Вона насправді набагато ширшою, вона є набагато багатограннішою, багато різних нюансів має, і сфер застосування, і можливостей. І, відповідно, ці всі можливості є можливість, ми маємо можливість отримати через інші програми Українського культурного фонду, позмагатися тут уже в цьому полі кримські митці, а також ті митці, які спрямовані на роботу з Кримом, вони мають можливість уже позмагатися на полі всієї України з іншими митцями. Я хотіла про це вас розпитати, тому що нова інформація про те, що наразі УКФ відкриває новий грантовий сезон. І це стосується, в принципі, проєктів для всієї України. Скажіть, чи буде там місце для Криму? Давайте я почну з першого. Я вас трошечки дозволю собі такого в ефірі поправити, сказати, що програма «Грантовий сезон» не відкривається, а грантовий сезон відкрився. Буквально 1 листопада ми офіційно оголосили про відкриття грантового сезону 2022, тобто 2022 року. І 5 листопада, власне, тут залишилися, як кажуть, лічені години, вже на сайті Українського культурного фонду розмістяться 2 перших програми, які почнеться прийом документів щодо грантового сезону. Але повернемося до Криму. Залишається беззмінною програма, яка називається «Культура Криму». Цей лот знаходиться в межах програми «Культура регіони». Він залишається беззмінним, він залишається з тим самим фінансуванням. Щоправда, ми дещо ускладнили вимоги. Але це не вимоги не на оформлення документів, а вимоги на саму змістовність. Тобто ми їх більш деталізували з тим, що ми хочемо отримати. Тобто в першу чергу це стосується масштабності проєкту. Це не має бути вузький проєкт, це має бути великий проєкт. Коли ми говоримо власне про програму «Культура Криму», я навіть зараз можу сказати собі, «Культура Криму», як і в минулому році, ми залишаємо ту саму суму коштів, це близько 10 мільйонів гривень, які будуть виділені на підтримку ініціатив. Очевидно, що це може бути як одна ініціатива. От в цьому році у нас виграв «Шлях» ЙОЛ. Проєкт. Але, можливо, в наступному році подасться 2 проєкти, кожен по 5 мільйонів, які виграють. А можливо, знову ж таки, буде один проєкт, великий, потужний проєкт. Тобто, це вже ж залежить від наших грантоотримувачів і тих, хто подається. Але це ми говоримо про конкретизацію. Але давайте не забувати про інші програми, в яких є можливість, і безпосередньо діячам Криму. Я не кажу безпосередньо кримським татарам, я кажу діячам Криму. Тобто я охоплюю усіх, а також тих, хто працює на Крим. Є можливості в програми, різні програми. Візьмемо, наприклад, у нас є програма «Інноваційний культурний продукт».
це продовжена, це вже така тривала програма, яка вже декілька років триває. Є окремі лоти. Ну, наприклад, лот візьмемо театр і цирк. Да? З самої назви зрозуміло, що цей лот націлений на підтримку театральної і циркової діяльності. Тобто це можливості, якщо представники Криму, які змушені були виїхати, представники мистецтва, культури Криму, які змушені були тікати від окупації на материкову Україну, але які є діячами цирку, які є діячами театру, це є можливість отримати з цього лоту кошти для того, щоб створити свій продукт театральний. Це може бути проєкт, наприклад, «Танець». Лот номер 5 «Танець» в межах інноваційного культурного продукту. Так само, це, можливо, буде підтримка танців кримських татар. А можливо, це інших танців, які створюються, які відображають Крим, або які через мову руху танцю будуть говорити про теперішню трагедію Криму. Тобто, насправді, розумієте, я от зараз вам назву програми, які є. От візьмемо інноваційний культурний продукт, який в складі 6 лотів. Аудіовізуальне мистецтво – це телепродукт, радіопродукт, це відеоконтент для медіаплатформ, це створення кіносценаріїв. До речі, в цьому році у нас в кіносценаріях так само до нас подалися для того, щоб створити повнометражний ігровий фільм «Орталан», який присвячений депортації кримсько-татарського народу в 1944 році. Тобто достали підтримку і можливість створити сценарій. Можливо, хтось, хто говорить про історію Крима, да, про сьогодення, минулість Криму, про культуру Криму. Уже в 22-му році сезон так само подасться або з ігровим кіно, сценарієм ігрового кіно, або сценарієм документального кіно. І зможе виграти і створити сценарій, на основі якого вже далі подаватися далі для пошуку коштів, і вже буде зняти або документальний фільм, або, можливо, навіть фантастичний фільм, анімаційний фільм. Ну, тобто, розумієте, поле для підтримки митців надзвичайно велике, широке. І Український культурний фонд з тих коштів, які заплановані нам на наступний рік, а на наступний рік у нас заплановано трошки більше від 583 мільйонів гривень, власне, ми сподіваємося на те, що в ці зайдуть проекти, які стосуються Криму, які говорять про Крим, або які націлені на Крим, або, можливо, я не знаю, які допоможуть деокупувати Крим. А чому? Ми насправді в своїх ефірах показуємо велику кількість проєктів і митців, і істориків. І от підтримка Українського культурного фонду звучить майже у всіх. Тобто, в принципі, абсолютно зрозуміло, що державна підтримка в даному випадку дає можливість не тільки митцям реалізовувати свої проекти, але і відкривати настільки нові грані Криму, про які мало хто з нас здогадувався. Я хочу, щоб наші режисери зараз показали про те, що відомі українці говорять, відомі кримці говорять про проект «Шлях». А потім продовжимо. Як би нас не випробовувала доля, у нас завжди є наш Крим. Ми пройшли барвистий шлях. Отримали досвід. У нас є все. Ми хочемо ділитися нашою красою зі світом. І відкриваємо цей світ для вас. Ну що ж, ми побачили, і це всім відомі кримці, які розповідають про проект «Шлях», про те, чому його варто дивитися, чому варто долучитися до цього проекту у вигляді глядачів. Пане Владиславе, і отут питання вже тепер на засипку. Як податися?
Хто це може бути? Чи є якісь вимоги до, наприклад, до людей? Чи мають вони бути відомими? Чи люди, які хочуть себе спробувати, теж можуть податися і претендувати? Чи може це бути людина, яка, наприклад, сьогодні мешкає в окупованому Криму, але громадянин України? Чи є якісь критерії? Так, дійсно, є певні критерії. Я почну з найпершої, найголовнішої критерії. Це, я просто всіх закликаю до того не сприймати Український культурний фонд як благодійну організацію, яка благодійно роздає державні кошти. Насправді, за посмішкою, за, власне, дуже багатьма гарними ідеями і так далі, ховається хижа посмішка акули капіталізму. Чому? Тому що це кошти державні і вони націлені на те, щоб отримати культурний прибуток. Я не кажу про фінансовий, а про культурний прибуток. Ми не вкладаємо кошти в ніщо. Ми хочемо отримати прибуток. Держава Україна має отримати з будь-якого проєкту прибуток. Створили нову пісню – це прибуток для держави Україна. Створили нову театральну виставу – це прибуток для держави України. Проєкт «Йол» – це прибуток для держави Україна. Створили якусь мистецьку школу – це прибуток для держави Україна. Тобто ми хижа акула культурного капіталізму, яка націлена на те, щоб отримати якомога більше прибутку. І відповідно люди, які подаються, мають це розуміти, що кінцевим результатом має бути щось конкретне, і більш того, це не має бути щось, що сьогодні завершиться. Це має бути тривалий проєкт, який націлений на пошук додаткового фінансування. Тобто ми даємо як стартап можливість вам зробити крок вперед. І, відповідно, підтримка Українського культурного фонду спрямована на всіх. Від фізичної особи, від звичайного громадянина до організації, товариства, комунального підприємства, державного підприємства, яке в своїй діяльності хоче створити гарний культурний продукт, потужний культурний продукт зі сталою історією. Тільки таким чином. Очевидно, що існують певні обмеження, які пов'язані в першу чергу з тими, хто знаходиться під санкціями. Ми не фінансуємо тих і взагалі не будемо збираємо фінансувати, хто знаходиться під санкціями. Але ми фінансуємо тих, хто спрямовує свою діяльність на повернення окупованих територій, хто спрямовує свою діяльність на те, щоб українську ідею, державність, українські сенси нести далі. Ось, якщо вже більш детально говорити, то в залежності від кожної програми в неї є певні спрямування. Наприклад, у нас є така програма, яка називається «Дослідження, обміни, резиденції, стипендії». В ці програми можуть подаватися навіть прості громадяни, прості митці, які потребують, наприклад, стипендії для того, щоб пройти навчання, отримати навчання в якомусь, не скажу престижному вузі, але в якійсь мистецькій школі, підвищити свою кваліфікацію. Це може бути кримчанин, який з материкової території України подається, наприклад, на мистецьку школу за кордоном для проведення мистецьких досліджень, культурних досліджень, культурологічних, інших досліджень. Він може податись, отримати стипендію, якщо він обґрунтує, звичайно, отримати стипендію і поїхати. З одного боку. З другого боку, ми говоримо про, знову ж таки, можливість створення телефільмів, радіо, створення вистав, музеї, архіви. Тобто, розумієте, весь спектр. Пане Владиславе, на жаль, ми маємо закінчувати. Знаєте, що я хочу, от в даному випадку, вже завершуючи, мене цікавить отакий момент. Хто оцінює професійність? Чи є вимога до професійності кінцевого продукту? Так, звісно. Професійність оцінюють незалежні експерти. Ми маємо закінчити. Незалежні експерти оцінюють, які визначають її професійність. І, як правило, це експерти, які доволі відомі люди. Дякую. Дякую, пане Владиславе. З нами був Владислав Берковський. На жаль, дуже мало часу на культуру. Ну що ж, я з вами прощаюся. Цю програму провела Лариса Волошина. На все добре.